Кришталик ока з віком піддається ряду змін. Крім втрати еластичності, він може помутніти. Тоді у людини розвивається катаракта. Вона характеризується появою туману перед очима і, якщо її не лікувати, призводить до втрати зору. Катаракта може виникати вже після 37 років. Але все ж, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 70% випадків захворювання – це вікова катаракта. Кришталик втрачає нормальну здатність пропускати промені світла. Найчастіше процес зачіпає пацієнтів після 60-70 років. Та однією з лідируючих причин вікової втрати зору ВООЗ називає глаукому – це підвищення внутрішньоочного тиску до критичних значень. Мозок більше не отримує зорові сигнали, не може їх інтерпретувати. Про вчасну діагностику цих вікових недуг та варіанти лікування дізнаємося з наступного сюжету. У 40 років ми ще офіційно можемо вважати себе молодими. А от наш організм вже потребує турботи та уваги. Шалений ритм життя та залежність від гаджетів є основними факторами ризику виникнення проблем з очами. При наявності супутніх захворювань невелике погіршення зору з часом може призвести навіть до сліпоти. Проблеми з зором через діабет почалися десь півроку тому. Тобто ще півроку назад я їздила на машині, ще бачила. А в цьому році вже не можу. Дуже різко впало за півроку. Серед найпоширеніших вікових захворювань очей – глаукома та катаракта. Глаукома характеризується підвищеним тиском в зоровому органі, який викликає атрофію зорового нерва. Якщо своєчасно звернутися до лікаря, то процес атрофії можна призупинити. Катарактою називають помутніння кришталика ока, але прогнози при лікуванні більш сприятливі. Кришталик – це біологічна лінза, яка фокусує зображення на сітківці і дозволяє людині добре, чітко бачити на різні відстані. В молодому віці кришталик акомодує, тобто людина може без окулярів дивитися і вдалину, і на середню відстань, і на близьку відстань. Катаракта може виникнути через вікові або гормональні зміни, в результаті травмування або як наслідок іншого захворювання. Основний симптом – погіршення зору. Але небезпечність хвороби в тому, що неможливо передбачити, як швидко погіршення зору може призвести до повної його втрати. Тому необхідно одразу звертатися до офтальмологів для комплексної діагностики. Наприклад, з допомогою оптично-когерентної томографії ми можемо діагностувати захворювання на ранніх етапах ще до появи будь-яких клінічних ознак. Метод безконтактний, займає декілька хвилин і дозволяє побачити структуру всіх шарів сітківки та стан зорового нерву. Для того, щоб поставити діагноз катаракта, потрібно зробити базові обстеження. Крім огляду на щелинній лампі, на біомікроскопі необхідно зробити і тонометрію, і кератарифрактометрію, і біометрію. Подивитися, щоб не тільки кришталик помутнів, а можливо він збільшився в розмірах. Тоді це є дзвоником, що операцію потрібно зробити раніше. На жаль, не існує іншого методу лікування катаракти, окрім оперативного. Але гарна новина в тому, що рівень сучасної медицини дозволяє робити такі операції без жодних ризиків для здоров'я. Завдяки високотехнологічному обладнанню операція заміни кришталика в очі клінік триває від 5 до 8 хвилин. Операція відбувається через 2-3 мікророзрізи. Суть операції – це кришталик перетворюють в емульсію за допомогою спеціальної енергії або ультразвукової, або лазерної, і потім всмоктують спеціальною трубочкою, такою факонаконечник. Далі в природній капсульний мішок, який залишається після кришталика, імплантують штучний кришталик. Людмила 2 дні тому зробила операцію по заміні кришталика одного ока. І досі не може повірити, що абсолютно безболісна кількахвилинна маніпуляція призвела до таких результатів. Після того, як я стала бачити, я так зраділа, я вже звикла до того, що а вдруг я не буду зовсім бачити, якщо вже настільки зір такий був. А це я так побачила, наче з мене зняли окуляри. Затемнені, були затемнені, а тут зняли. Хірургія катаракти дозволяє зробити операцію так, що через 2 години людина вже гарно бачить, вже йде сама додому, вже може читати, дивитися телевізор і займатися своїми буденними справами. В
очікуванні операції на друге око Людмила вже зовсім не хвилюється, а з нетерпінням чекає, коли повернеться до звичайного життя. І позбудеться діагнозу катаракта назавжди. Адже штучні кришталики мають гарантію до 100 років. Завдяки такому багатому досвіду наші лікарі виконують велику кількість операцій. І це може бути більше 50 чи 100 операцій на тиждень і більше 2000 операцій на рік. Команда медичного центру «Очі клінік» впевнена, що хвилювання та відтягування операції зовсім не виправдані. Лише за кілька хвилин можна повністю змінити своє життя та побачити усі його барви.